Volodymyr Zelensky a cerut Marii Britanii să trateze Rusia ca pe un stat terorist. Președintele Ucrainei i-a asigurat pe britanici că țara sa nu va renunța și nu va pierde această luptă. Всі прокинулись. Ми, діти, всі ми, живі люди, вся Україна. І відтоді не спить. Ми всі стали до зброї військами Маріуполя. Померла дитина від зневоднення. Вони не пускають ні харчові продукти, ні воду, не дають людям. Просто заблокували. І вони в підвалах. Я думаю, всі чують, там у людей немає води. За 13 днів російського вторгнення було вбито 50 дітей. 50 великих мучеників. Це страшно. Пустота. Замість 50 всесвітів, які могли би жити. А вони їх зібрали. Просто забрали. Які Великобританія вже чула, і які знову актуальні. Ми не здамося і не програємо. Ми підемо до кінця, ми будемо боротися на морях, будемо битися в повітрі, ми будемо захищати нашу землю, якою не була ціна. Посилюйте санкції проти держави-терориста. Визнайте її, нарешті, державою-терористом. Знайдіть спосіб зробити безпечним наше українське небо. Зробіть те, що ви можете. Те, що ви повинні. До чого зобов'язує велич вашої держави і вашого народу. Слава Великій Україні! Слава Великій Британії!